Натомі асоціації України з ЄС почали наживатися шахраї. На Хмельниччині дві жінки вдавали з себе працівниць соціальних служб та розповідали людям про грошову реформу, яку начебто запровадять в Україні. І переконували їх обміняти заощадження на євро. На гачок аферистів потрапило вже 5 людей. Правоохоронці просять людей бути пильними. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 190 частина 1, а саме шахрайство. Міліція просить людей похилого віку не відчиняти дверей незнайомим особам, а також не вестися на будь-які провокації з боку шахраїв з обміну української гривні на іноземну валюту, так як це є один із способів заволодіння чужими коштами, якими користуються шахраї.